Доброго ранку. В ефірі «Я Поділля», випуск новин, понеділка, 7 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 200 людей прийшли вчора на вічі на Майдан Незалежності в Хмельницькому висловити позицію щодо формули Штайнмайєра. Про це розповів організатор вічі, член громадської організації Хмельницького осередку справи громад Олександр Герш. За його словами, основні вимоги людей – ні капітуляції України. За словами поліцейських, котрі охороняли громадський порядок, на Майдані зібралося не більше 100 осіб. На камеру поліцейські коментувати відмовилися, прізвищ не називали. Свою непокору владі буду висловлювати лише за допомогою мирних акцій, каже учасник віче Олександр Гаврилюк. У мене зараз, розумієте, таке відчуття, що ми можемо втратити Україну. Дії подалі – це мітинги, збирати людей, розумієте. Мирні, звичайно, розумієте, щоб кров не пролилася. Наші подальші дії залежать від того, якою буде реакція влади на наші вимоги, каже учасниця віче Тетяна Юзупчук. Вимоги є чіткі, це недопущення формули Штайнмайєра і недопущення того, що в ній анонсується, звичайно, ніякого особового статусу Донбасу, ніяких виборів на окупованій території, допоки наші війська не будуть контролювати кордон України і, звичайно, що ніякої народної міліції і всього того, що там описується. Всі люди, які тут зібралися, це є волонтери своєї душі, які розуміють, наскільки критична ситуація в нашій країні. І вони не будуть мовчати, вони вийшли сказати своє чітке «ні» капітуляції. У мене вимога людей до дій. Просто не до мовчанки, щоб люди не мовчали, люди, щоб вийшли і висловили свою думку. За словами Олександра Гереша, їхня громадська організація і надалі закликатиме людей до вічі, аж поки влада їх не почує. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Чаювання з нотаріусом відбудеться сьогодні з 10 години ранку до 12 в торговельному центрі на Подільській Хмельницькому, повідомила виконуюча обов'язки начальника сектору зв'язків з громадськістю Головного територіального управління юстиції Хмельницької області Олександра Карпунець. З її слів, такий формат спілкування громадян із нотаріусами запроваджують вперше. Спілкування за чаєм чи кавою – безкоштовне. Подібний захід відбуватиметься вперше на теренах нашого краю. І що найголовніше, ми запровадили саме такий формат спілкування для того, аби кожен бажаючий зміг отримати безкоштовну консультацію, поспілкуватися безпосередньо з представниками нотаріальної спільноти нашої області і безпосередньо випити чашечку кави, чаю і вирішити ті питання, які сьогодні наразі турбують наших хмельничан та гостей нашого міста. Четверо дітей народилося за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Це хлопчик та три дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми, найменша – 3 кілограми – 150 грамів. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося за півгодини.